Річку Латориця заблокували тонни побутових відходів. Купи пластику у переміжку із гілками дерев та навіть цілими колодами утворили величезний затор, що зупинився під мостом у селі Великі Лучки. Сміття принесла із собою водна течія після підняття рівня води. За словами сільського голови Великих Лучок, розчистити сміттєвий затор село зараз не може. До того ж, міст аварійний і важку техніку він не може витримати. Зараз немає можливості якось його почистити. Чому? Ну, треба відповідно спецтехніку, і ці колоди і брили, які зараз знаходяться під мостом, які зупиняють мусор, їх витягнути фізично є практично, думаю, нереально. Та й це не в компетенції сільської ради, а водного господарства, адже фактично органи місцевого самоврядування не мають права на це виділяти кошти зі своїх бюджетів, каже Ярослав Чоп. Планують хіба залучити волонтерів та небайдужих місцевих. Це річка і дамба відноситься до водного господарства. У них є акт на право постійного користування, і вони мають дивитися за цією територією і за порядком. У цьому плані, я думаю, трошки треба, щоб водне господарство доробляло і десь інколи розчищало і так далі, трошки контролювало. Не знаю, чи це із браком фінансування, не можу сказати. Переймається з приводу розчистки сміттєвого затору і представник агропромислової фірми, що орендує тут землі. Це загрожує нашій рослині. Не дай Бог, що як підніметься річка ще більше, то не знаю, буде паводок і знесе той міст. Затопить села. І щодо причин сміттєвого затору. Для купи побутового сміття під мостом бар'єром стали дерев'яні гілки та цілі колоди, що опинилися тут через самовільну рубку дерев на придамбовій території. За словами сільського голови, причина банальна – дорога паливна сировина. Приходять платежне доручення за газ по 6 тисяч гривень, люди не зможуться заплатити, мерзнути вони теж не хочуть. Разом з тим є пльонки, теплиці, які вирощують квіти. Зима вийшла дуже сильна, дуже сувора. Обігріти цю теплицю дуже дорого виходить, десь людям треба якось жити. Тому дерева купляти по 6,5 тисяч за машину ніхто не, ну, я думаю, не в змозі, тому що упав сніг, дерева відповідно на 1000 гривень подорожчали. І поки наша знімальна група перебувала у населеному пункті, ми побачили два завантажені причепи із деревиною. Тож люди виживають як можуть, і їх можна зрозуміти в умовах суворих економічних реалій. Але, на жаль, наслідки таких самовільних рубок та людської недбалості зазвичай ніхто і не береться передбачувати.